Таких ніколи не забирають із дитбудинку, а герої нашої наступної історії всиновили аж 7. Уявіть собі, лишень 7 покинутих дітей з однаковим страшним діагнозом. У цієї родини були серйозні причини вчинити саме так. У гостях побувала Євгенія Токар. В ошатній сукні, білосніжних панчохах Іринка чекає на гостей. Ірочка, сьогодні іменинниця, 13 років нам. На свій день народження у такій великій сім'ї вона чекає з особливим хвилюванням, бо ще кілька років тому його доводилося святкувати геть в іншому місці. Ну, в інтернаті там взагалі, спочатку дарили подарунки, а потім забирали їх. Від самого народження її домівкою був Макіївський дитячий будинок. Рідна мати покинула Іринку відразу при народженні. Згадувати дитинство в інтернаті дівчинка не хоче, зізнається лише, про що мріяла. Я мріяла нормальну сім'ю, щоб була у мене. Нині ж у великій сім'ї, великому будинкові хизується іграшок уже ніхто не забирає. У неї їх ціла кімната, хіба доводиться ділитися, бо ж у неї дуже багато братів і сестер. Спочатку жила я, родилась, потім усиновили Нікіту з Петі, потім Дашу, Іру, потім Сашу. Родилася Єва, а потім вже прийняли Юру, а після Юри прийняли Сашка. І от така дружна сім'я. Окрім двох рідних донечок, у цій сім'ї аж 7 названих дітлахів. Чужих дітей не буває, і я согласна на це на всі 100. Кожен дитина хоче мати папу і маму. Та таких, як ці діти з інтернатів, зазвичай не забирають. Вони всі з одного і того ж дитбудинку, Макіївського спеціалізованого, бо в усіх однаковий діагноз. Ну, віч, мама плохого образу життя вела. І заразила мене. Петрові 16. У цій сім'ї він з'явився одним із перших. Згадує, його хотіли віддавати до будинку інваліда, та доля йому усміхнулася. До мене воспитательки підійшли, спросили, що ти хочеш на день народження. Я сказав, хочу маму і папу. І вони почали шукати мені родителі. І знайшли мені сім'ю. Петра вивели, і він одразу бросився, обняв і говорить, я, говорить, буду підмітати поли, говорить, я буду мити посуду, говорить, я буду допомагати, говорить. Тільки заберіть мене в сім'ю. Усиновити саме таку дитину родина вирішила, щойно в них народився первісток – здорова донечка. Її появи чекали, затамувавши подих, бо чоловік Світлани – ВІЛ позитивний. Коли я Анютку рожала, зайшов случайно врач-інфекціоніст. А, говорить, це жена, говорить, цього, говорить, з підозного. Тобі приходять чуть ли не в скафандрах, там халат, і ще, не знаю, там 5 масок. Перчатки. Когда я вышла с роддома, я говорю, Женя, говорю, давай усиновим мальчика, говорю, только не такого. Он говорит, какого? Я говорю, я хочу усиновить именно с таким діагнозом, как у тебя. Тоді в Україні вони стали першими, хто наважився всиновити ВІЛ-позитивну дитину і гордість України. Я дякую всім тим, хто піднявся і плескає їм стоячи. Ви молодці! Стати повністю здоровим ніхто з цих діточок уже не зможе. Та завдяки пожиттєвій терапії вірус, що живе в організмі, спить і не прогресує далі. Це от на 7 дітей на 2 місяці. Їхня життя, як говориться. І завтрак, і обід, і ужин. Терапію, каже Світлана, видають безоплатно. Та через ВІЛ-інфекцію у деяких діток уже розвиваються інші недуги. Я ламала ноги. Значить, цю одну в коленку отут. Потом вот тут чуть-чуть она неправильно срослась. У нее вымылся весь кальций из костей. То есть она может идти, у нее могут ноги сами по себе запутаться. На лікування діткам збирають ледь не всією громадою. Допомагають волонтери, чоловік постійно, ось як зараз, їздить на підробітки. Їм же головне, що тепер поряд велика родина. Іншого життя для себе тут уже ніхто не уявляє. Ну, це ж щастя, я не знаю. Це щастя бути такою сім'єю. Євгенія Токар, Олександр Альбінський, програма «Вікна СТБ».